Починається бетонна дорога, що веде на Полонину Руну в селі Липовець. Будували її військові ще наприкінці минулого століття. Розповідає про це наш провідник, заступник лісничого Турецького лісництва. Було, я знав, 80-ті роки. Так, 80-ті роки. І верне на самий верх Полонини, самий верх Полонини. Від асфальту до цього часу не залишилося б сліду, каже пан Михайло. А втім, краще не ризикувати їхати сюди легковиком. Бетон теж не вічний. А тому найкращий транспорт старі всюди ходи. Дорога веде серпантином. Оскільки швидкість невелика, є можливість роздивитись усе навколо. За кількасот метрів вже з висоти можна побачити села, які щойно проїжджали. Так, брати десь, то буде там Перечинщина, там на Перечин десь там буде. А там в ту сторону Лумшари. Дорогою зустрічаємо мандрівників. Підкорити вершину вирішили на власних двох. Кажуть, пішохідний туризм має свої переваги. Подобається чисте повітря, природа, сонечко світить, на жаль, на дощик збирається. Приїхали вперше подивитися, що тут є, поїсти ягід. І можна було доїхати на машині, але вирішили прогулятися, пройтися пішком. Ми вже спускаємося назад, туди пройшли 8 кілометрів, назад уже 3. А ми, попри не надто сприятливі погодні умови, свій курс не змінюємо. З кожною сотнею метрів вгору краєвиди все більш захоплюючі. Як бачимо, навіть влітку гори можуть бути різнобарвними – від темно-зеленого до світло-блакитного. І ось нарешті ми на вершині. Полонина Руна – гірський масив, розташований в західній частині Полонинського хребта. Його площа більше гектара, а протяжність – 15 кілометрів. Краєвиди звідси словами передати важко. Дерезнянський район, гори там видно, Воловецькі гори видно, Перечинський район, там ту сторону Перечинський район. Села можна побачити з Полонини: Липовець, Лихицар, Лумшари, Люта села. І цілу Турянську долину можна з Полонини побачити. Рослинність тут зовсім інша, як у низинних районах. Запашні трави, ягідні кущі, лишайники. Ще кілька тижнів тому на схилах люди масово збирали чорну ягоду. Зараз таких тут одиниці. Наприкінці серпня яфини на полонині поступово відходять та дозріває інша ягода, яку місцеві називають чуфезе. Ось так вона виглядає. Офіційна ж її назва – брусниця. Ця ягода трохи кисліша за яфину та не менш корисна. Люди, яких на полонині раптово застає дощ, нерідко ховаються у залишках військового об'єкту. Тут мала бути радіолокаційна станція, та нині залишились лише руїни. Тут доступу не мав ніхто, людей нікого не пускали сюди. Вони перестали робити, та вже люди почали ходити сюди. Та можеш побачити, що тут. Пов'язано з цією полониною багато історичних фактів. Колись сюди висаджували повітряний десант. Згодом на вершині встановили монумент на честь учасників партизанського руху в роки Другої світової. Історики досі шукають нові факти, а науковці не припиняють розгадувати таємниці природи, яких тут приховано чимало. Тут на полонині Рівній можна стати свідками цікавих контрастів. Ось тут світить сонце, а вже через кілька метрів можна спостерігати, як формується грозова хмара і навіть йде дощ. Різка зміна погоди для полонини Рівної – не рідкість. Коли збирається на дощ, місцеві сюди воліють не приходити. Перепадові літки такі тут є. То сонце, то дощ, то може хмари, туман, прийти туман за пару минут, що взагалі на 2 метри не видно чоловіка, не видно, навіть дороги нічого не бачить, не буде видно. Та нерідко поодинокі грозові хмарини до полонини не доходять. Дощ виливається ще на шляху до Рівної. Та щоб дізнатись, чи буде так і зараз, ми вирішили не чекати. Як бачимо, дощ рухається прямо на нас. Я думаю, час тікати. Хутко в машину відразу ж газуємо. Чорну хмару залишаємо за небокраєм. А щоб більше дізнатись про полонину Руну, ми ще обов'язково сюди повернемось. Та вже іншим разом.